Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ігрове ком'юніті у нас наразі вирує. Мережа у нас кипить просто нереальними витоками, новинами і все таке інше. І тому саме сьогодні я вам розповім дуже багато чого цікавенького. Які системні вимоги вам будуть потрібні, тобто ваше залізо, щоб комфортно грати в Uncharted на ПК. Ну я про Legacy of Thieves Collection. Та які особливості побачили журналісти в доповненні The Resident Evil Village. Також трошечки про перше враження від PSVR 2 та які ігри там можуть бути. Знову неочікувані деталі про Red Dead Redemption 2. Ну і звичайно я не міг обійти інформацію про GTA 6, про витоки, але я розповім, що це був за хакер та наче його вже взяла поліція. Оновлення мультиплеєру до Call of Duty Modern Warfare 2 та дата виходу корейського Diablo до Undecember. Про місто, побудоване із Bloodborne в Minecraft. Ще у нас про проєкт від розробників Dead by Daylight. Ну і звичайно ще додатково кілька цікавеньких новинок. Тож го дивитися, я створив. І почнемо ми з вами зі студії Naughty Dog, яка опублікувала на офіційному YouTube каналі PlayStation новий трейлер ПК-версії Uncharted Legacy of Thieves Collection, який повідомляє нам про те, що гра вже доступна для замовлення. Так, реліз гри відбудеться вже зовсім скоро, а саме 19 жовтня у Steam та Epic Games Store. І також зазначається, що проєкт на ПК підтримуватиме апскейлер зображення AMD FSR 2.0, а також ультраширокі монітори та безліч налаштувань графіки. А от щодо системних вимог, то ви їх можете побачити на своїх екранах. Також можете в коментарях одразу написати, чи потягне ваш ПК все це лиходійство. Ну і я вам нагадаю, що придбати вже можна колекційне видання про пригоди Нейтана Дрейка на ПК можна за 1199 гривень. Ну що ж, наступного місяця фанати горору на виживання Resident Evil Village отримують новий контент у вигляді першого доповнення Winter's Expansion, яке Capcom анонсувало ще на початку літа. Напередодні ж цієї події розробники вони випустили нове відео, в якому детально розповідають про майбутні нововведення і демонструють їх через ігровий процес. Плюс зазначається, що майбутнє доповнення додасть до гри 3 важливі речі. І я вам, в принципі, вже якось розповідав про це, але трішечки нагадаю. Тож, першою є можливість грати за Ітана від третьої особи. Друге, це режим найманці, який додасть нові рівні для проходження і дозволить гравцям зіграти за інших персонажів, включаючи Карла Гейзенберга та Альсіну Димитреску. Ну а третя особливість – це нова сюжетна арка, дія якої відбувається вже через 16 років після події основної гри, і в якості головного героя виступатиме Роза, донька Ітана. І от саме про цю частину оновлення я хотів би з вами поговорити трішечки, але все ж таки детальніше. Тож за сюжетом Роза має проблеми зі своєю сутністю і силами, і тому вам доведеться виживати і знаходити ліки. І героїні перебуває в царстві свідомості Мегаміцету, а це світ, в якому таїться багато пасток і чудовиськ. При цьому Роза зможе нести з собою тільки пістолет, а також трошки патронів та аптечку. Проте одну чи декілька ми поки що не знаємо. Однак вміле застосування здібності дівчини допоможе точно прицілюватись у слабкі місця противників. Ну і на додаток гравці зіткнуться з новими монстрами, відомими як Face Eater. Він ховається в царстві свідомості та краде життя у своїх жертв. І якщо він схопить Розу, то та отримує значну шкоду. Тому розробники рекомендують уникати прямого контакту з істотою. І, до речі, це все стало відомо завдяки журналістам з IGN, яким і вдалося зіграти в доповнення під час Tokyo Game Show. А я ж казав, що ігрові конференції приносять із собою купу класних інформацій. І, до речі, оскільки ми з вами говоримо про Tokyo Game Show, то слід згадати про слова режисера Кенто Кіносіта. А він сказав, що Capcom створює Shadows of Rose, щоб завершити сагу сім'ї Вінтерсів. А це може означати, що в наступній частині серії з'являться абсолютно нові персонажі, або ті, яких ми давно не бачили. І також будьте готові до того, що проходження DLC Shadows of Rose складатиме близько 3-4 годин. Ну а реліз запланований на 28 жовтня 2022 року. Ну то що, будете купувати DLC-шку до села? Чи ви з тих людей, які люблять олдфаговість? Перші частини. Джилл Валентайн, Леон Кеннеді, Адам Вонг, а? Ну а зараз, друзі, ми з вами займемося вашою культуризацією. Як? Культурно. Де? На каналі Культурно. Це крутий проєкт, де ви зможете знайти огляди фільмів, новинки кіно, культурні та соціальні теми тощо. І я тут взагалі залип на годину, коли побачив годинний відос про чужого. Навіть не помітив, як пролетів цей час. Тож, що я можу ще й додати? Ведучий тут, котрого, до речі, звати Кір, дуже плідно та якісно робить контент. Більше того, це не просто аби хто, а й крутий режисер і критик. Тож контент буде не просто отсебятина, але й
фаховий. А це означає професійно, а не нудно. Знаєте такі фільми? Красива дичина. Мене забанило Держкіно. Good news, everyone! Український прокат продовжує повертатися до життя. Я зробив це заради вас. Я подивився перші 2 серії «Перснів влади». Тож, друзі, долучайтесь до культурного, аби бути освіченою інтелігенцією у сфері кіно і не тільки. Ну і, звичайно, від дядька Хюмана передавайте вітання. У мережі з'явилися перші враження журналістів від нової версії шолома віртуальної реальності Sony PSVR 2. Тож, бажаючи могли оцінити 4 проєкти. Це Horizon Call of the Mountain, Resident Evil Village, The Walking Dead Saints and Sinners Chapter 2 Retribution та Star Wars Tales від Galaxy's Edge Enhanced Edition. В основному у всіх залишились позитивні відгуки. Особливо це стосується вражень від Horizon та Village. А ще зазначається, що PSVR 2 нагадує саме оновлену версію оригіналу, яку підтягнули до сучасних стандартів. Тож, повертаючи до самих ігор, можна сказати, що Horizon Call of the Mountain назвали чудовим прикладом для тесту PSVR 2, враховуючи численні ефекти всередині проєкту: вітер, вогонь, вибухи, польоти механічних монстрів, підтримку вібрацій шолома тощо. І крім того, масштаб місцевих робіт у VR справді вражає. А саме ж проходження сюжетної кампанії займе близько 6-7 годин, у процесі яких потрібно буде вивчати світ, забиратись по скелям і боротися з супротивниками. І до речі, бійки здебільшого пов'язані із стріляниною з луку, а не ближнім боєм. А це флешбекає мене одразу за гру на ПК. Тому що любителі PlayStation, вони тоді, через те, що грали через контролер, простіше було грати саме зі списом. Плюс тут і поведінка лука проведена дуже-дуже і передана дуже природньо. Наприклад, для натягування самого лука, щоб ми змогли випустити стрілу, реально потрібно робити таку механіку. Хоча, в принципі, майже те саме ми з вами робили, та в принципі те саме. Граючи в стару гру, дуже стару гру, граючи у VR, Dead Effect 2. Тож саме мене воно не дуже здивувало. Я про механіку. Тим не менш, демо стартувало зі сцени на плоту, яке нагадує поїздку на атракціоні, коли з кожного кота вилазить якесь чудовисько. При цьому автори чудово пропрацювали над деталями машин, освітленням та анімаціями. А під час же бігу гравцеві потрібно буде імітувати рух за допомогою рук, змінюючи напрямок через стик. А для скелелазіння потрібно не тільки натискати кнопку, а й теж імітувати рух руки. Ніби вона хапається за камінь. Тож, якщо зробити невдалий рух, можна зірватися вниз. А ухилятися ж від атак в битві теж потрібно за допомогою кнопки, заразом рухаючись у башний бік для ухилення. І крім того, сам світ надзвичайно інтерактивний. Можна піднімати та вивчати предмети. А якщо поїсти яблучко, то можна відновити здоров'я. А от у випадку Resident Evil Village журналістам показали уривок із замку Леді Дімітреску, коли головний герой Ітан зустрічається з господиною віч навіч. І так, похвали в даному випадку знову удостоїлися деталі інтер'єру, які можна дуже добре роздивитися. А ще й атмосфера. Та й сама Леді Дімітреску VR виглядає ще більше. І крім того, у грі виявилася чудова фізика, пов'язана з предметами. Таким чином можна підкинути у повітря ніж та спробувати його і спіймати. А головний герой тепер може взяти зброю у 2 руки. Тобто, наприклад, в одну можна взяти ножа, а в іншу пістолет. Але для стрільби і перезарядки потрібно буде їх зводити разом, імітуючи потрібні дії. Думаєте, на цьому все? Ні. У випадку ж The Walking Dead Saints and Sinners Chapter 2 Retribution вже не було такої сильної реакції, особливо з візуальної частини. Хоча ЗМІ відзначили гру атмосферну, дуже крутий проєкт. Зомбі можна відштовхувати руками, рятуючи від укусів, а відчуття від бензопили, як і інші зброї, як там кажуть тестувальники, чудово передається через вібрації контролерів. Проте найменше за все журналісти оцінили саме Star Wars Tales from Galaxy's Edge Enhanced Edition, оскільки проєкт мав не дуже виразне і коротеньке демо. А я додам, що реліз PSVR 2 у нас планується на 23 рік. Наступні. Проте, коли конкретно, який місяць, дата, не знаємо. Окей, рухаємося далі. І тут нас здивалося, вже ветеран ігрової індустрії. Саме так, RDR 2, яке раніше здатно приємно здивувати гравців. Тож нещодавно гравець під ніком Omega 3568 він поділився зі спільнотою Red Dead Redemption 2 цікавою знахідкою. Він вивчав записки та почав відходити від книги. Але на задньому фоні його привернув якийсь рух. Тож при найближчому розгляді він зрозумів, що то була шишка. Так. І як виявилось, в Red Dead Redemption 2 шишки можуть падати з дерев. Да, це
це так несподіванка може бути для багатьох з нас. І от побачено дійсно вразило багатьох користувачів. Раніше вони не помічали такої невеликої деталі. Але не одним RDR2 гудить наразі мережа. Ну що ж, це мало статися. Зрештою, ми чекаємо вже дуже багато років і дуже багато перевипусків GTA 5. Тож користувач під ніком TipoTipHaker виклав багато футажів із записними кадрами ігрового процесу, нібито GTA 6. Всі ролики автор опублікував на YouTube каналі Sort of Made I Am British. І на момент запуску цього відео адміністрація відеохостингу, звичайно, вже почала видаляти зі скаргою на право власника. Але мережа все пам'ятає, і у деяких відео ми змогли побачити, я вам не буду демонструвати, бо авторські права, просто повірте мені на слово, можете прогуглити десь не в Ютубі. Так от, ми можемо побачити геймплей у стрип-клубі за двох персонажів, чоловіка та жінку, а це може бути підтвердженням інформації про героїню жіночої статі. В іншому ж ролику дівчина грабує ресторан швидкого харчування, а на задньому фоні чути поліцейську сирену. У результаті ж грабіжниця встигає залізти в поліцейську машину і поїхати. Також цю інформацію підтвердив сам Джейсон Шрайер у своєму твіттері. Журналіст також зауважив, що цю інформацію йому підтвердив Rockstar та каже, що це найбільший витік в історії відеоігор. Але варто розуміти, що ролики записані з ранньої версії гри, і остаточний варіант може суттєво відрізнятися від побаченого. Також він пояснив, чому саме витік такого масштабу є кошмаром для студії. Далі пряма мова. Тож, є кілька причин, чому це кошмар для Rockstar. По-перше, це на деякий час завадить роботі. А от інше полягає в тому, що це може змусити керівництво обмежити гнучкість роботи вдома. Тож наслідки цього витоку можуть бути незрозумілими протягом деякого часу. Відверто скажу, що перше враження у мене було, що, мабуть, хтось просто пожартував, закинув відос, а потім я думав, що, можливо, таким чином Rockstar хоче зробити собі піар. Хоча, по факту, Rockstar не потребує цього. Це ж Rockstar. Але потім цей сніжний ком інформації ще й з приводу витоку і інформації від Шрайера дав зрозуміти, що все по-справжньому. Тобто тепер навіть я думаю, що витік реальний. Проте хакера наче спіймали. Журналіст Меттью Кейс, він повідомив на особистому аккаунті у Twitter, що поліція Британії арештувала 17-річного хлопця в Оксфордширі, графстві на півдні Англії. А от портал BBC розповів, що саме його й підозрюють у зломі. А ще пізніше цю інформацію підтвердили члени правоохоронних органів, але без деталей. Однак подробицями поділився знову ж таки містер Кейс із посиланням на власне джерело. Тобто хлопці підозрюють у недавніх зламах Rockstar Games та Uber. І судячи з цього, він пов'язаний із угрупуванням Lapsus, яке називали відповідальним за недавні хакерські інциденти. А про те, що за викраденням даних двох компаній стоїть одна людина, в принципі повідомлялось одразу після публікації матеріалів з ранньої версії GTA 6. Офіційні ж деталі арешту мають з'явитися незабаром, тому що в принципі сама поліція сказала, що дасть публічні дані з приводу цієї ситуації. І так, це саме так і працює, якщо вони так кажуть, а не як у деяких сусідів у нас. Хоча як би там не було, витік це чи ні, все одно щось потрібен нам час для того, щоб дізнатися, правда та це чи ні. А поки ми можемо з вами грати в те, що є, або скоро вийде. Наприклад, на моєму стрімерському каналі Human Wars кепські стріми. Там я більш прицільно проходжу і демонструю ігри наших українських розробників, і іноді ми бавимося у VR. Більше того, на іграх теж не все. Запрошую вас і на свій IT канал, де я інформую вас про те, що відбувається в світі IT, роблю огляд та тестування відеокарт, процесорів та іншого ПК-заліза. А якщо вам цікаво ще й моя філософія і думки, то буду радий вас бачити на Human Bust Live. Там про мої принципи, позиції, міркування тощо. Тож, якщо ви хочете додати собі контент не лише про ігри, всі активні посилання, як завжди в відосику, під відосиком. В описі під відосиком. Активні посилання. Тепер давайте все ж таки відволічемося від витоків і поговоримо про щось більш реальне і олдове. Може пам'ятаєте, ще в 2008 році Ironclad Games вони випустили стратегію під назвою Sins of Solar Empire. І у 2022 році нарешті анонсують Sins of Solar Empire 2. Так, не пройшло й 15 років. Тож вам необхідно буде в реальному часі боротися за галактичне панування як одній з 3 унікальних рас. Ви будете досліджувати, розширювати, експлуатувати та знищувати за допомогою військової сили, також дипломатії, торгівлі, культурного впливу та інших підступних тактик. І до речі, розробка Sins of Solar Empire 2
вона була зроблена ще в минулому році. Ну, я маю на увазі на ранній стадії, тобто був запуск тоді. А за словами розробників, сучасні технології дають більше можливості. Ну, наприклад, можна зробити окремі турелі. Ну а сама ж гра Sins of Solar Empire 2 мають намір запустити в ранньому доступі 27 жовтня цього року. Ну, а ми давайте рухаємося далі. Видавництво Activision Blizzard і студія Infinity Ward розповіли основні подробиці про мультиплеєр в Call of Duty Modern Warfare 2 і нову королівську битву Warzone 2.0. Також вони нам представили Warzone Mobile для пристроїв під управління iOS та Android. До речі, друзі, всі анонси та демонстрації вони відбулися ще 15 вересня під час трансляції Call of Duty Next. Ну а вагому частину трансляції Infinity Ward вона присвятила багатокористувацькому режиму Modern Warfare 2, а його створював під девізом «Нічого не зіпсувати і додати важливі нововведення». Тож геймплей в мультиплеєрі повинен підійти різним типам гравців, як любителям штурмувати позиції, так і шанувальникам вичікування ворогів у засідці. Також важливим елементом битви стане вода, яка присутня на карті. Тобто бійці можуть плавати і пірнати, при цьому використовувати пістолет. А от саме пересування водяними просторами, дозволяє відповідні засоби. І не менш важливою геймплейною зміною це є можливість повисити на якійсь будівлі і при цьому вести вогонь. Окремо Infinity Ward розповіла про режим Call of Duty Modern Warfare 2. Карти в боях 6х6 вони стануть більш простими в порівнянні з Modern Warfare 19 року. А для любителів інтенсивних, великих і напружених битв додали режим Raid. У ньому користувачі змагаються в командах з 3 осіб на невеликих локаціях. І більш того, є оновлений формат бою під назвою порятунок ув'язненого. Тут не складно здогадатися, що одна команда повинна звільнити в'язня, а друга доставити його в певне місце. У таких битвах з'являться і тактичні елементи, наприклад, можливість піднімати пораненого товариша. Ну а для любителів масштабних зіткнень реалізували режим вторгнення з командами по 32 людини. І також, крім реальних користувачів, на карті будуть присутні боти. І на цьому інформація про Modern Warfare 2 не закінчується. Проте розробники не забули поділити увагу і гаджетам, тож всього в мультиплеєрному шутері передбачено 13 польових поліпшень. Тобто бійці зможуть використовувати пристрій для DDoS-атак на електроніку ворога, відволікаючи міну з гумовою лялькою солдата і датчик серцебиття. І до речі, останнє має батарею, яку необхідно заряджати. Ну а сам же реліз Call of Duty Modern Warfare 2 у нас буде 28 жовтня. Це на ПК, на PlayStation 4, 5 та також на Xbox One та Xbox Series SX. І, до речі, у мене виникло одразу питання, хтось з вас грає в Call of Duty? Адже враховуючи останні новини, особливо модерацію у Activision, дуже багато питань до них. Тобто, що вони наче трохи знахабніли і до гравців ставиться особливо з України так собі. Тож, друзі, на цьому етапі якраз я пропоную грати все ж таки в наше, в той же шутер від Frag Lab під назвою Shutterline. Причому грати разом. Як? Discord сервер Human Was для вас. Тут можна одразу приконектитись до голосових і разом грати в паті. Або просто спілкуватись на ігровій, IT та інші теми. Тож залітайте до нас, популяризуйте українську культуру та просто разом кайфуйте. Ну а тим часом студія Needs Games, вона опублікувала дуже цікаву інформацію з приводу діаблоїдної гри Undecember. Це екшен RPG. Та не аби що, а пряму вказівку на місяць виходу гри за межами Південної Кореї. Тож, згідно з повідомленням, глобальний реліз Undecember відбудеться вже незабаром у жовтні цього року. При цьому західна версія отримає і свою службу підтримки клієнтів. А я вам нагадаю, що Undecember – це черговий діаблоїд. І що цікаво, то над його розробкою працювали дизайнери Lost Ark і Lineage 2 Revolution. І більше того, в цей проєкт можна грати як на смартфонах, так і на ПК. Ну а гра підтримує ще й кросплей. Окей. Рухаємося далі. І ось що ми маємо. В ході Tokyo Game Show 2022 студія Legendary Star і компанія NetEase Games представила постапокаліптичний рольовий онлайновий бойовик Ashfall. Це гра, яка раніше виступала під робочою назвою Project 56, і тепер планує реліз у 2023 році на ПК та мобільних пристроях. Ну а саме ж Ashfall є пригодницьким шутером від третьої особи, дія якого розгортається в постапокаліптичному світі, випаленому ядерною війною, яку почав штучний інтелект, який поїхав з глузду. За сюжетом тут, в принципі, все банально, але тим не менш, типу постапокаліпсис, і люди борються один з одним за ті ресурси, які зникають, тають просто на очах. Однак раптово з'являються чутки про якесь ядро світобудови, яке може зцілити зруйновану землю. Тож гравці мають залишити безпечний притулок і вирушити на пошук шляхів порятунку людства. Ну а у самій же грі бойова система поділяє основну увагу використання укриттів та командній тактиці. Але битви це лише частина ігрового процесу, адже розробники запевняють, що в
Ashfall гравці чекають величезний світ для дослідження, пошуку секретів, безліч квестів та яскраві неігрові персонажі. І більше того, розробники Ashfall вже назвали композиторів, яких залучили для створення ігрового саундтреку. А це, друзі, легендарні імена. Інон Цур, який творив для Fallout 3, Dragon Age Origins та Siberia 2. І Ханс Ціммер. Ну, я думаю, про нього взагалі нічого не потрібно говорити, але його треки лунають в Call of Duty Modern Warfare 2, Crysis 2 та ще багато де. Ну а від себе додам, що в Steam у нас заявлено 3 мови. Тобто озвучка у нас буде в будь-якому випадку це китайська, але додатково ми можемо вімкнути субтитри японською або англійською. Тож, є змога пограти, якщо ви володієте англійською хоча б на базовому рівні. Ну а серед фанатів гри в Майнкрафт є, як завжди, віртуози своєї діяльності. Особливо ті, хто полюбляють ще й Bloodborne. Вони регулярно створюють неймовірні споруди, які гідні місця в якомусь віртуальному музеї. А один з таких яскравих прикладів витворів це масштабне готичне місто з атмосферою і настроєм Bloodborne. А цією роботою відзначився відвідувач форуму Reddit під псевдонімом Perking Price 6980. І от нещодавно він опублікував нові знімки і відео з демонстрацією цього творіння. Автор продовжує працювати над містом і планує перетворити його в пригодницьку карту для битв. Тож, коли Perking Price закінчить, то викладе її у вільний доступ. Ну і щоб ви розуміли, творець витратив на це більше ніж 100 годин на протязі 4 місяців свого життя. Питання лише одне: навіщо? Воно риторичне. Ну а наразі ж ентузіаст ділиться своїми досягненнями кожного тижня, публікуючи в Reddit скріншоти чергової будівлі. Тож вже є клініки Йосифки, центральна частина Ярнаму, будинок відьми, лекційна зала, вежа та багато чого іншого. І результати реально вражають своєю суворою, витриманою в одному стилі архітектурою, а також гігантськими будівлями і присутністю похмурої атмосфери. Але і на цьому не все. Perking Price також подбав про різноманітні деталі. Він створив багато сходів, переходів, вулиць, розставив ліхтарі і шипасті загородження, також встановив фонтан. А окремі елементи автор дублював за допомогою модів. Хоча, це ані трохи не применшує його заслуги. А нещодавно видавець 3D Realms та розробник Sleepgate Ironworks вони анонсували продовження ретро-шутера Ion Fury під назвою Phantom Fury. Тож за сюжетом, через багато років після битви Шелі з Джадусом Хескелем, старий колега виводить її з коми, а вона прокидається з біонічною рукою, яка здатна на неймовірні подвиги та з новою місією розшукати небезпечне ядро демона. Це артефакт, який спроможний на безпрецедентні руйнування. Ну і на даний момент це поки що вся інформація, яка нам доступна про цю гру. А я лише додам, що гра вийде у нас в 23-му році і буде гратися на ПК, на PS5, на Xbox Series SX та Nintendo Switch. Ну і, друзі, наостанок я вам розповім про можливий горор, який робиться компанією, яка зробила Dead by Daylight. Студію Behavior Interactive багато хто знає з розробки асиметричного багатокористувацького горору Dead by Daylight, який на кінець березня 22-го року зіграло більше 50 мільйонів гравців. Ну а тим часом розробник вже оголосив, що зараз зайнятий розробкою нового постапокаліптичного екшену Meet Your Maker. Але, як виявилось, не лише їм одним. Тож на офіційному сайті студії було знайдено декілька відкритих вакансій для розробки нової неанонсованої гри. Ну а судячи з опису, на нас чекає розрахована на багато користувачів гра-сервіс по новій IP, як на ПК, так і на PS5, Xbox Series S та X. І все це з прогресією персонажа, купою характеристик, досягнень, ну і, можливо, мікротранзакціями. Проте на сьогоднішній день Behavior Interactive поки що навіть не натякала на цю гру. Очевидно, що команда вирішила сконцентруватися на підтримці Dead by Daylight та розробці Meet Your Maker. Тому, швидше за все, ця неанонсована гра зараз перебуває у ранніх етапах виробництва. Ну а звідси випливає, що ми мало ймовірно почуємо про її анонс найближчим часом. Ну а наприкінці я все ж таки хотів би подякувати вам, особливо нашим спонсорам, патронам, донаторам та кофеманам. Якби не ваша фінансова підтримка, і я не жартую, нас могло б вже і не бути. Тому поки ви є ви, існуємо і ми. А якщо у вас є можливість нас підтримати, і бажання, звичайно, якщо є, то активні посилання залишу під відосом. Там є і на Patreon, і на спонсорство, і прямі донати, і кофі, до речі, і крипта, до речі, теж є. Якщо вам цікаво. Якщо ви вважаєте, що ми цього заслуговуємо, я, монтажер, редакторка і таке інше, будемо вам дуже-дуже щиро вдячні, тому що тільки ви нам допомагаєте рухатися вперед, розвиватися, хотілося б розширити ще команду, ну і, звичайно, конкурувати з болотами, щоб витісняти їх з YouTube, з рекомендацій, та, звичайно, забув слово. Рекомендації у нас є. І з тренду. Згадав нарешті.
Тож, все залежить від нас разом. Єднаємося і переможемо. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.